Об успехах наших футзалисток мы рассказывали и много, и часто. Но девчонки подрастают, і їм нужна зміна. Молодші повинні доповнювати старших. З цього будується структура клубу, структура команди. І загалом підростаюче покоління, воно завжди змінює вже більш досвідчених. І так з кожним роком. Тому в цьому році також не виключення, ми набираємо дітей, тобто добір віком від 12 до від 5 до 12 років. Тому звернення до батьків міста Славутича, до дівчаток, всіх, хто кого є бажання, приходьте, в нас вже є команда, тобто ми докомплектовуємо, тобто в нас чудова команда, чудовий колектив, і всі, кому цікаво, хто хоче не тільки сидіти там в гаджетах, в телевізорі, а хоче мати хорошу фізичну підготовку, хороших друзів і загалом проводити дуже класний час, тому що в нас багато змагань, ми їздимо не тільки по Україні, ми їздимо і за кордоном, і я думаю, буде багато цікаво. Що стосується тренувок, на які ми і брали інтерв'ю нашого тренера, то дівчинки не тільки грали в футбол, але й проводили общу фізичну підготовку, бег, естафети, різні упражнення на виносливість. У нас обов'язково дітки діляться на певні групи, в залежності від вікових особливостей і від фізичної підготовки. Тобто в нас на відділенні працює два тренера – Панченко Володимир Володимирович і Мікшун Вікторія Віталіна. І є групки, які діляться, повторюю, за віковими особливостями і рівнем фізичної підготовки. Тому зачасту дітки і займаються в різних групках. А на вопрос от родителей, а когда їх діти стануть чемпіонами України, ми отримали такий відповідь. Це все залежить від багатьох факторів. Перший фактор – наскільки дитина вже прийшла до нас з якими показниками фізичної підготовки, тому що техніку поставити – це одне, а от фізична підготовка – це зовсім інше. Тобто, щоб, звичайно, це набагато довше, тому, як правило, є дітки, які вже приходять з певними фізичними задатками, і тут досить все швидко проходить. А от ті, у кого є проблеми з фізичною підготовкою, то потрібно спочатку вивести на певний рівень фізичної підготовки, потім вже технічна підготовка, і вже аж потім ми виходимо на тактичну схему, де вже гравець займає певне місце в команді і вже потім в майбутньому досягає якогось рівня. А загалом чемпіонат України вже от в цьому році найменша вікова категорія – це дівчатка 2009-10, 11 роки народження будуть приймати участь. І ще кілька причин, чому ваша дочь повинна записатися в секцію футзалу. По-перше, це досить хороша фізична підготовка. Тобто футбол є спортивними іграми, а спортивні ігри, вони, як правило, розвивають організм гармонійно. Тобто ноги, руки, тулуб, йде повний максимальний розвиток організму. По-третє, зараз жіночий футбол набирає неабиякої популярності, і навіть вже з цього року всі клуби прем'єр-ліги, вищої ліги, мають вже жіночі команди першої ліги та вищої ліги, і багато хто вже виходить на рівень того, що набирає дівчаток, і це вже йде професійно, з контрактами, з заробітними платами і так далі. В нас в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі є структура, яка дозволяє діткам з найменшого віку, наприклад, з 5 років дорости до 16-17 років, і потім є можливість кращі вихованки, які найбільше стараються, де працюють не ті, тому що зачасту, щоб досягти результату, повинні не тільки дітки працювати, і тренер, також є батьки, які забезпечують зачасту цей навчальний процес. Тому якщо всі сторони зацікавлені в тому, щоб в дитини був результат, він обов'язково буде на 100%.